Так усе. Дякую, принцесо, але не думаю, що такий відважний лицар, як я, потребує допомоги такої маленької дівчинки, як ти. Я найсильніший лицар, це знають навколо всі. Та я тим ще відомий, що дуже хоробрий, і завжди я стою в усій красі. Ха-ха! Тому якщо ти бажаєш, тоді можеш допомогти. Яке закляття сказати і щит мені дістати, драконів вогонь відвести. О, мабуть, я рада ти, що мене зуміла знайти. Це щастя, бо хто бідає, коли лицар такий, як я, поруч є. Ні, зупиніться! Здається, там пастка! Ха, ти помиляєшся! Такий відважний лицар, як я, помітить пастку за 1000 миль! Я враз переможу драконів, вперед і тільки вперед! І вийду я з бою вже супергероєм, король мій поцілує портрет! Ха-ха-ха! І щастя прийде неземне, як усі вшанують, ха, мене! І не треба поміч мені, і нема перешкод, доберусь без пригод. Я завжди на коні.